Je to ďalší diel série Ukrajinský zetín. Som v kapitole písmena 3. Moje miesto. Moje mesto. Moje miesto. Mý budynok. Moja семья. Moje село. Môj dom. Moja rodina. Moja dedina. Či je to selo? Čia je to dedina? Či je? Це село. Чиє є то млєко? Чиє? Це молоко. Я люблю моє місто. Мам рад моє місто. Я люблю моє місто. Ви пиєте сік і молоко? П'єте джус а млєко? Ви пиєте сік. П'єте джус. Там, су там людя. Там є люди. Люди. Пере. Моє село. Моя дідина. Так, там є люди. Ано, там су людя. Так, там є люди. Ано, там су студенти. Так. Ту су студенти. Студенти є тут. Ви п'єте молоко? Ви п'єте млеко? Чи є це місто? Чи є то місто? Чи є то дідина? Чи є? Це село. Ано, людя су там. Так, люди є там. Так, там є люди. Пригодене порадіє. Так. Так, там є люди. Ано, там су людя. З єдною хибою ми на кінці.